Полтавської області у 2020 році реєструвались такі спалахи. Місто Кременчук, брат Кременчуцький колісний завод. Дата першого захворювання 15.06.2020 року, дата закінчення спалаху 19.06.2020 року. Діагноз заключений сальмонельоз, етіологічний фактор сальмонелла. Число осіб, що захворіло, 8. Основна причина спалаху – порушення санітарних правил для підприємств громадського харчування, відсутність контролю за станом здоров'я працюючих на підприємстві, обставини, що сприяли виникненню спалаху, порушення правил особистої гігієни працівників їдальні, неналежне проведення миття столового та кухонного посуду. Об'єкт продукції, котрого пов'язане виникнення спалаху, їдальня – брат Кременчуцький колісний завод.